Відкиньте все і починайте з мрії. Пам'ятайте гасло французьких студентів під час культурної революції. Вони змінили свій світ, вони зараз живуть в зовсім іншій державі, ніж була у них дотепер. Студентство завжди лишалося рушійною силою. Я, Ірина Карпа, передаю вам привіт із Дніпропетровська, де я сьогодні і завтра вийду на місцевий Дніпропетровський Євромайдан. Дорогі студенти, величезний вам респект за те, що ви стоїте там, де ви зараз стоїте, за те, що ви співаєте, за те, що у вас хороший настрій, за те, що ви не побоялися вийти на вулиці за аудиторією, як заповідав Сергій Жадан. Ви просто молодці. Розумієте, яка справа? Ну, власне, ви все розумієте, у вас і так уже правильний євромозок. Але от режиму на нас начхати. Їхні діти і так вже давно вчаться в Лондоні, розумієте, і мають давно куплене єврогромадянство. А ми з нашим дипломом можемо піти погуляти лісом. Чому лікар український з українським дипломом може в Європі бути чи в Америці максимум санітаром? Не задавали ми собі таке питання? Освіті потрібні реформи, студентам потрібна активність. Не бійтеся. Якщо чесно, мій диплом мені знадобився в житті десь, може, так два рази номінально його показати. Найуспішніші люди, там, приміром, того ж Стіва Джобса, взагалі не закінчили свій університет. Важливо, що у вас тут, важливо, яка у вас буде ініціатива, важливе ваше бажання і, знову ж таки, ваша мрія. Відкиньте все і починайте з мрії. Я повторююся ще раз. Виходьте на вулиці за аудиторії, гуртуйтеся, не бійтеся нічого, всіх точно не вигонять. І якщо табачник зараз шантажує вас тим, що він вам не дасть стипендії, то давайте покажемо йому таке лаконічне і міжнародне зрозуміле.